Вчора ввечері ситуація у зоні проведення антитерористичної операції відносно загострилась. Після 18-ї години до кінця доби бойовики 14 разів порушили умови припинення вогню. Найбільша кількість обстрілів противником наших позицій зафіксована на Горлівсько-Світлодарській дозі. Зокрема, загарбники неодноразово відкривали вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї в бік українських воїнів, які несуть службу в районі Новгородського, Зайцевого, Миронівського, Луганського та Троїцького. Окрім того, наші опорні пункти поблизу Луганського були неприцільно обстріляні з автоматичних станкових гранатометів. Позиції південніше Троїцького двічі зі станкових протитанкових гранатометів. Але найбільш яскравою збройною провокацією, яку вчора бандити намагались вчинити проти наших захисників, є прицільний обстріл окупантами позицій сил АТО в районі Майорська. При цьому кремлівські найманці півгодини гатили з 82-мм мінометів та гранатометів різних систем. Біля Донецького аеропорту проросійські гібридні бандформування вчора ввечері неприцільно били зі стрілецькою зброєю та зенітної установки по Пісках. Всього впродовж минулої доби зафіксовано 23 епізоди порушення російськими маріонетками режиму повної тиші. З початку поточної доби бойовики лише один раз, близько 4-ї години ранку, зі стрілецької зброї хаотично обстріляли Піски.